На парламентському телеканалі «Рада» програма «Позиція». Гостем нашої студії є народний депутат України, який представляє блок Петра Порошенка Оксана Юринець. Пані Оксана, я вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Протягом цього пленарного тижня у Верховній Раді сталося, власне, дві історичні події. Перший – виступ віце-президента Сполучених Штатів Джо Байдена. І друга, зрештою, Україна отримала новий закон про державну службу. Які, власне, от революційні зміни відбудуться тепер в державній службі з прийняттям нового закону? Ну, там достатньо багато є дуже добрих і позитивних речей. Це вимоги до української мови, яка має бути обов'язковою. Знову ж таки, обов'язково, так як оголосив президент 16-й рік англійської мови, державні службовці мали би здавати цей іспит. Я розумію, що це буде поетапно, і, напевно, не всі зразу зможуть її здати, так, бо могли вивчати іншу мову в школах, якщо це є люди певному віку. І я думаю, що це така спроба взагалі по-новому побачити ту державну службу. Відміна державної служби для помічників народних депутатів. Тобто, щоб всі зрозуміли, що тут якби ніхто не виокремлює собі якихось привілеїв, можливо, певною мірою постраждають та ці люди, які мали надію, працювали в Верховній Раді. Тобто, ми починаємо з себе. Цей закон, він абсолютно показує нові підходи до того, хто такий державний службовець, що означає його робота, що це абсолютно управління, а не менеджмент, що це не заробляння коштів, а служіння громаді. Тому він має дуже багато тих позитивних речей, які революційно і по-новому підходять до державної служби. Якщо говорити про візит Джо Байдена, так само це було дуже важливо, тому що в цей день майже конституційною більшістю до його, скажімо так, виступу приймалися закони. І було прийнято дуже багато законів, які стосувалися агропромислового комплексу, які були вкрай важливими. І я думаю, що от такі речі, вони потрібні. Навіть якщо час від часу це буде стимулювати не дуже добросовісних до відвідування і голосування депутатів, приходити принаймні в зал. Тобто йде момент той, що якоюсь мірою певною дисциплінує. А загалом от виступ Джо Байдена з парламентської трибуни депутати по-різному трактували. Власне, як ви оцінюєте, наскільки знаковим він став для України цей виступ? Оце якраз той випадок, коли треба вчити англійську. Знаєте, емоції ти не напишеш, емоції ти не перекладеш якось по-іншому, їх видно. Навіть той, хто може не розуміти мови. Я думаю, що був дуже добрий. Він сказав, що все в наших руках. Він сказав, що ми маємо шанс, який не повинні втратити. Єдине, він наголосив на ракові і корупційні поглинення, яка загрожує сьогодні Україні. Ви знаєте, це, напевно, видно і зрозуміло. І тому той, хто себе там в тому почув чи побачив, то я тішуся, що, можливо, вони мають розуміти, що їх теж бачать. Я думаю, що ці моменти, які сьогодні ми можемо обговорювати в залі, і те, що обговорюють наші друзі, які приїжджають, та колеги, які підтримують на геополітичному рівні нашу державу, вони говорять відверто. Ми маємо вчитися і парламентарі, і політики говорити дуже відверто. Оці завертання в папірці або якийсь той популізм, знаєте, ми кажемо, що є війна, ворог найбільше для країни, є корупція так само ворогом країни, але в нас в парламенті дуже часто популізм є третім ворогом, який заважає робити добрі і правильні речі. Тому я думаю, що всі мали зрозуміти чітко меседж, ну, вчити треба вчити англійську, так, щоб розуміти добре переклад. З другого боку, треба зрозуміти, що за нас ніхто нашу справу не зробить. І дуже часто треба дивитися в зеркало, коли ти хочеш поставити, скажімо, багато запитань, мати претензії, треба дивитися в зеркало. Це треба робити кожному. І я думаю, що з таких умов ми можемо отримати ці зміни. І я думаю, що цей тиждень був знаковим по прийняттю кількості законопроєктів. Але так чи інакше не було підтримано перевибори вибори у Кривому Розі? Ну, скажімо так, це є підхід дуже цікавий до того, щоб приймати цю постанову. Так? Бо, слава Богу, що зрозуміло, що це має бути постанова про дострокові вибори у Кривому Розі. Бо ми не говоримо про перевибори. Міського голови. Міського голови, так. І ми розуміємо ще, що люди, які вийшли на вулиці, які не побоялися, тобто ми розуміємо, що колись там на Заході всі революційні, бутівні, ми розуміємо, що вся Україна однакова. Що люди свою незгоду або з фальсифікаціями готові показати. Напевно, проблемою було те, що не були наказані люди, коли там в лікарнях за день-два з'являлися 1500 людей. Це б мала бути страшна епідемія, що сталося, що всі похворіли. Натомість, таким чином провелася фальсифікація безпосереднього голосування. І сьогодні люди готові протестувати, що їхнє право було від них забрано. Чи правильно приймати постанову? Ну, напевно, скажімо, є момент, бо це може бути прецедент, і потім нас багато хто балотувався. Тобто постанова тимчасової парламентської комісії? Так, це постанова, фактично, ну, це рішення всіх голів фракцій, це не є, скажімо так, щось комусь, там, кількох людей, це рішення всіх фракцій, тому там буквально не вистачало кілька голосів для того, щоб цю постанову прийняти. Люди сиділи в залі, які нагадували, що вони з Кривого Рогу, що вони хочуть цих
чесних виборів. Я думаю, що ми маємо навчитися тих людей наказувати, які чинять щось неправильно. І ця кримінальна відповідальність, яка сьогодні є за фальсифікацію виборів, вона все ж таки має дати результат. Бо якщо ми не будемо карати за цей злочин, це точно буде повторюватися і інші захочуть це робити. От Верховна Рада має повернутися до цього питання? Все ж таки, будуть призначені ці позачергові? Я думаю, що сьогодні це буде точно призначено, тому що люди не ступляться, вони будуть настоювати, наполягати на своєму. Я думаю, що це має відбутися. Ну, ради того, принаймні, що, знаєте, колись так само виходили саме через фальсифікацію виборів. Ну і що, власне, сьогодні має відбутися у Верховній Раді? Все ж таки, година запитань до уряду чи урядовий звіт? Ви знаєте, ну точно би сьогодні мав бути урядовий звіт. Не просто година запитань до уряду, я думаю, що перша година буде замало. Але я наголошу на тому, що пропозиція вашої фракції БПП, Самопомочі і Батьківщини була, власне, на тому, що уряд має звітувати після того, як представить держбюджет на 2016 рік і нову податкову. А я вам скажу чому. Тому що він працював цілий рік, і він на вересень, 15 вересня, мав запропонувати нам і новий податковий кодекс, і бюджет на наступний рік, з яким ми могли ознайомитись. Попробуйте за день-два опрацювати 700 сторінок, які треба буде зробити для того, щоб приймати правильне зважене рішення, голосуючи за бюджет. Ну, ми цього не отримали, і ми розуміємо, що цей уряд, пропрацювавши рік, продукту своєї роботи не може показати. Насправді, це план, який мав бути випрацьований впродовж цієї тижня цього року роботи, і мав бути запропонований в парламент. І тому це фактично пропозиція нового плану дій на 16-й рік, це і є те, що вони могли запропонувати. Показати, деякі реформи вони провели, і яким чином ми маємо сформувати новий податковий кодекс. Цього немає. І я думаю, що ця вимога буде ставитися досить жорстко, і, можливо, будуть позачергові, наприклад, засідання сесійні, для того, щоб ми могли прийняти необхідні рішення, ті, які сьогодні до кінця року має прийняти парламент. Тобто, по суті, позиція правильна. Спочатку заслухати, власне, який буде проект бюджету на 2016 рік, а потім уже виносити рішення, чи продовжуєте ви імунітет цьому складу уряду Яценюка, чи ні? Ну, я думаю, цей імунітет вони самі собі відмінили ще у вересні, коли забули запропонувати нам документ, який необхідний. І я думаю, готові ми бути звітувати може кожен. Та? Бо ми, коли плануємо собі навіть один день, ми готові прозвітувати за цей день і за попередній, який ми відпрацювали. Але парламент має дати оцінку. Так, і звичайно, і це має бути оцінка, задовільно чи незадовільно. Коли це відбудеться? Сьогодні? Я думаю, що сьогодні буде цікавий день в парламенті. Я не знаю, скільки часу він буде тривати, це запитання. Годину точно буде замало. Я знаю, що була пропозиція уряду на 3 години збільшити. Який буде тримати? Так чи інакше по порядку денному стоїть година? Стоїть година, я думаю, що вона затягнеться, ця година. І буде трошки, можливо, змінена, тому що запитання дуже багато. Ну, загалом, які прогнози на сьогоднішній день? Відставлять уряд, піде уряд у відставку чи ні? Адже, наскільки мені відомо, депутат від блоку Петра Порошенка Олег Барна ініціював проект постанови і збирав підписи за відставку Яценюка. І на сьогодні, якщо я не помиляюся, зібрано 70 підписів. Найбільше 70 підписів. Так, він це ініціював, тому що я хочу сказати, що це, напевно, якийсь такий стимул чи намагання пояснити, що це дуже серйозно, що це необхідно швидко робити, що треба сьогодні давати відповідь за свої вчинені кроки. Відповідь, що ти встиг зробити, що ти не встиг зробити, пройшла ця реформа чи не пройшла, з чим ти можеш похвалитися, який результат є. Якщо результату нема, нема бюджету, нема податкового кодексу, нема результату реформ, ну тоді, на жаль, мені здається, що висновки треба робити, і відповідь буде однозначно така, яка всі розуміють, що нема результату, значить і нема іншої умови. Дякую за розмову. Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була народний депутат України, яка представляє блок Петра Порошенка, Оксана Юринець.